Вітаю вас, гэта стрим. Добрый день, шановне господарство. Арт-сядзіба онлайн вітаю вас сёння. У гэтай прашмандоўцы. У гэтай прашмандоўцы. І сёння мы вырашылі неспадзяваны стрим з чалавекам, які зараз праездам праз новую гурту, удзельнік гурту ЛСП. Правильно. Петра Клюев, Петя, вітаю тебе, вітаю тебе. Вітаю, Лешенька. Дякую, що зайшов до нас у гості. У мене до тебе така пропанова зіграти зі мною у гульню. Так. Я подрихтую зараз, значить. О, це моя тема. Так. І гарбатка. Бутельку з невідомою вартістю. І гульня називається «Подьми у бутельку». Подьми у бутельку? Подьми у бутельку. У чим сенс? Я веду, що у тебе добрий, абсолютний там музичний слих. Ще поки що не абсолютний, але мелодичний вже 100%. Добре. І я пропоную зараз тобі подьмуть у гэтую бутельку і визначити, яку ноту ти видимуваєш. Я на слых. Я буду перевіряти з допомогою бездушної машини, з допомогою комп'ютера, що це за нота. Коли ты правильно отгадаешь, то только пункт. Да. Ну что ж, готовы? Готовы. Фа. Ре. Я проиграл. Ну, то ре ты проиграл, Олег не пишет. Ничего себе. Отливаем. Я прямо так помолился. На две ноты. Ну, два дна бывает. Ну, Люди бывает. часом трапляют. Помиляется. У нас ніякої підстави, все. Абсолютно. Да, давай. Як ти хутко це зробив? Долго можна запити? Ні. Телефоном. Так. Давай, більше води стало, інша нота. Ну, конечно, так я вже хвалюся нам. Що у себе? Ля бемоль. Ля бемоль, правильно. Ля бемоль, 1-1. Yeah! 1-1. Oh, back, motherfucker! Cool. Онікс, до речі, буде спектакль у п'ятницю. Так, я вас представив, тому що Олексій Заприкін, наш знакомий актор свободних театрів. Клюю ЛСП, если ты будешь писать, коли почнешь играть металл. Метал? Металл. Ну, я скажу тобі, Олесечек, металл я роблю у ложку. У ложку з моїми дівками, там жорсткий метал, там... Что я пишу? Там якби, ну, там по металу, короче, там хіп-хопа нема, там нема попси. У сексі со мною тільки метал. Добре, давай протягнемо конкурс. Соль бемоль. Я ще раз давай спробую. Я забув. Не, соль. Соль диез. Ля бемоль. Соль диез. Соль диез, ля бемоль, правильно, 2-1. Ваш продукт на Volkswagen Golf. 92-го года. Тримаю шклянку, дякую Богу, що я не Адольф. Ви бачите, ко мені Риф можна? А ти пишеш тексти? Починаю. Я б не писав давно, зараз експериментую. Звісно, мені Олег натхняє, я з ним не стараюся, він мені дуже розповідає про рифмопльотство, про те, як робиться, про те рифми. Це цікава така штука, бо я сюди більше свої думки, експресію вкладував у музику. У музику і у секс. Треба було лічильник поставити, скільки разів в Петі скажу слово секс під час трансляції. Четвертий раз дьми. Так. Фа диез. Ля бемоль. Я помолился на том. Ничего себе. Что-то нечто
что я занизил. Занизил. Это просто- 2-2. Вырашальный раз. Пустая бутылка. Пустая абсолютно. Соль бемоль. Соль. Ну, Соль. Соль, бемоль. Давай еще раз я погляжу, может быть, я помилюсь. Соль, бемоль, да. Петя, 3-2 на корысть тебе. на корысть. На корысть. На корысть. Ваткости. Твое пожелание, запрошение нашим глядачам, что, может быть, ты хочешь сказать? Займайтесь любовью, кохайтесь, любите, отрывайтесь, а одночасово не забывайте про отказность. Будьте днем отказными, а ночью... Безотказно. Не, ну ночью можете трошки пошалить. Ось. І любите свою країну, будьте собою, шукайте своє покликання, робіть своє, як ми кажемо у репі, дерьмо. Лайно. Лайно, так, лайно. Робіть своє лайно, короче, будьте трушними, не подманывайте себе, шукайте себе, поднимайте свой зад, как нечто в житті заробити, тому що без праці нічого не буде. З вами був Young Dirty Big Dick Pizza. Петр Клюев. И Я Алексей MC, Сапрыкин, Алексей MC Иван. Сапрыкин. Дякую, що За ви камерой знали. стоял Young Наш Dirty Олесь Снег, редактор- motherfucker. Редактор трансляції Олесь Снег. Так. Дякую, що були з нами. Коли ласка, поширайте нашу трансляцію. Весной у нас, короче, концерт Весною в Мінську. Мінську, коли в Мінську. Гэта ще сюрприз, дата хутка буде викрита. Сочите за нашими соседками ЛСП, сочите за Арсядіба. Арсядібой, набивайте вопратку Симбальбай. Респект. Дякую, сябри, що були з нами. Покуль.